Життя спеки рятує лише пляшка мінералки. Проте звичайна вода у пластиковій бутлі може стати загрозою для здоров'я. А надмірна кількість рідини здатна викликати серйозне захворювання. Чи корисна рідина в пластиковій тарі, дізнавалися мої колеги. На полицях магазину найчастіше можна побачити воду у пластикових та скляних пляшках. Та люди все частіше, особливо в літню пору, надають перевагу автоматам розливу питної води. Мовляв, там і прозора рідина смачніша, і по ціні вигідно. Я закуповую воду в такому кіоску, бо 50 копійок літр, 6-літровими банками, тільки оту воду. Інколи беру в магазині Солуки, також по тій же ціні, 6-літрову банку. В магазинах ж покупці здебільшого обирають бутлі, виготовлені з хімічних речовин, а саме з полімеру. Відтак, вміст тари зазнає шкідливого впливу цього складника. Якщо ж у спеку воду у пластиковій пляшці зберігати у неналежних умовах, з бутлі починають виділятися токсичні речовини. Як наслідок, питна вода стає небезпечною для споживання та може спричинити проблеми з травленням. Цілий ряд пляшок з водою різної, і поліетиленовому упаковці, і в шкляній упаковці. На них світить сонце, вся ця продукція зберігається без умов холодильника. Звичайно, що вона ще швидше зіпсується, ніж буде те, що там написано, умови зберігання на етикетці. Швидка втомлюваність, загальмованість розмових реакцій, головні болі та запаморочення – ознаки нестачі води. Відповідно, чим менше п'ємо, тим менше у нас сил. Недостатня кількість спожитої рідини може також призвести до виникнення катаракти. Нестача води фактично приводить до дуже багатьох захворювань. Про це, мабуть, хворі і не знають. Це ті самі серцево-судинні захворювання, тому що зашкількований організм. Це ті самі і імунні захворювання. Це ті самі 50% так само і онкозахворювання. Лікарі запевняють, добова норма споживання води не менше 6 склянок маленькими ковтками. А от людям з хворими нирками не рекомендують пити воду після 7 години вечора. Да, я вважаю, що я навіть перепиваю багато води. Я взагалі води за цілий день можу багато випити. Потрібно, я знаю, що треба багато пити, але не випиваємо. Існує думка, що при достатньому надходженні рідини в організм людина стає оптимістом. Крім того, вода – це джерело краси та молодості. Андрій Дідводюк, Валерія Рабінович, Віталій Льчишин. Правда тут.